Я для себе це називаю новим кріпосним правом. Під будинком уряду переселенці відгородилися колючим парканом. Так виступають проти дискримінації та тотального контролю за ними. Нові правила нарахування соцвиплат, які постановили урядовці, вважають принизливими. Зокрема, те, що віднині мобільні групи СБУ та поліції перевірятимуть їх місце проживання. Валентина вже так втратила пенсію в місті Ізюмі. Тепер боїться залишитися без грошей в столиці. Тож з дому жінці зараз ані ногою. Проверяют, вышел в аптеку, нету, они перестали платить. А теперь тут такое же делается. Я онкологически больная, я вообще не знаю, как мне жить, за что это все. Я хочу спокойно умереть. Зачем это все? Біженці просто доведені до межі. Навіть чоловіки зі сльозами на очах кажуть про неймовірні приниження, що змушені терпіти від влади. Хочеться чувствовать себя человеком, а не, ну, непонятно кем, второго или третьего сорта. А нас, к сожалению, загоняют в такие условия. Какой-то в духе сталинских времен, какие-то тройки летучие, проверить надо, посчитать всех. Я уже думал, может здесь поселиться нам палаточный городок, чтобы им было удобно, придя на работу, всех пересчитать. Мітингувальники вважають, нова постанова – ще один привід просто не платити гроші переселенцям. Деякі з них вже залишилися без пенсій, причому без будь-яких пояснень. Нас відібрали пенсію, хоча у нас всі печаті, імміграціонки і все, що угодно. Просто ну, нас вичеркнули з списку. За квартиру платити нічого. 20-го числа мені розплачуватися з хазяєвами. Денег немає. На питання денег немає. У мене мама 85 років. Я не працюю, тому що присматриваю за нею. Сама больна. І муж інвалід третьої групи. Також перевірятимуть і умови проживання. Якщо сім'я забезпечена, виплати скасовуватимуть. Сама постанова передбачає, що всіх внутрішньопереміщених осіб, що отримують будь-які види соціальних виплат чи пенсійних виплат, до них можуть приходити перевіряти соціально-побутові умови. І в цьому випадку це означає, що він не знає, коли до нього прийдуть, і це означає, що до нього прийдуть в робочий час, що він не має можливості вільно пересуватися територією України, бо він повинен сидіти там, де він зареєстрований, і чекати на таку перевірку. Заспокоїти людей вийшов заступник міністра соцполітики. Чиновник заспокоює, мовляв, нічого страшного у таких перевірках не бачить. Є мобільні групи, які мають один раз перевірити, чи дійсно ви проживаєте в цьому місці, чи ні. І акт обстеження – це загальна формулювання документу, який сьогодні вже існує. Мітингувальники просять не принижувати їх і скасувати дискримінаційний документ. Утім, на сьогодні постанова залишилася без змін, тож переселенці вже очікують і перевірок, і покарань без вини.